Клятва довжиною в життя. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов склав присягу на вірність українському народові. Очільник міста завершив навчання на військовій кафедрі Українського державного університету науки і технологій. І на урочистому шикуванні присягнув боронити Україну та своїх співвітчизників. Я, Білоусов Андрій Леонідович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Сьогодні один із найважливіших днів мого життя. Я склав військову присягу на вірність народові України. Хочу подякувати начальнику кафедри Остапенку Ігорю Сергійовичу, командиру взвода Пастушенка Василію Анатолійовичу. Ті знання, які я здобув в процесі навчання, вони будуть корисні мені як в моїй повсякденній роботі, так і у разі захисту нашої батьківщини. Разом до перемоги. Група, яка була, я неї дуже пишаюся, серед них був і представник чудового міста Кам'янське, мер міста Кам'янське, проходив півроку навчання на кафедрі військової підготовки. Ставився сумлінно до виконання своїх службових обов'язків, успішно здав випускний екзамен. Разом з мером Кам'янського присягу на вірність склали ще 22 студенти кафедри військової підготовки. Важливі події передували місяці навчання та складання іспитів за програмою підготовки офіцерів запасу. Студенти опановували вогневу та тактико-спеціальну підготовку, військову топографію, основи політичних та правових знань, воєнну історію України. Той час, коли триває повномасштабна агресія Російської Федерації проти українського народу, не можна залишатися осторонь. Потрібно навчатись, потрібно отримувати військово-облікову спеціальність, бути корисним своїй батьківщині, своєму народу.